між організаціями і візуалізації грошових потоків у сфері технічних фінансів. За допомогою BI-бота можна дуже наочно побачити, як рухаються державні кошти, між якими установами укладаються договори, і про участь підприємств у державних закупівлях. Це таке унікальне комплексне рішення для аналітиків, для детективів, розслідувачів. Так, ми вже в робочому стані. Можна робити товариство експозиції. Це окремий аналітичний модуль на вже існуючому сайті 007.org.ua. Його можна знайти через головне меню аналітика. Це закладка. Можна за назвою шукати, можна за назвою за кодом ЄДФО. Перейти зараз, що у нас проєкт для Укрзалізниці. Чи вже Ми тоді з вами, що треба зустрінемося, попрацюємо. Дякую дуже. Спасибо.